Швидкі шахи – вершина майстерності. До участі у чемпіонаті області запросили 12 кращих спортсменів регіону. Хто ці люди та чому для них ця гра така важлива – далі у сюжеті. 19-річний Олександр Бортнік вподобав шахи у 3-річному віці. Розповідає, брату ні з ким було грати, тож і навчив. І вже у 5 років хлопець попросився до шахової школи. Сьогодні гросмейстер навчається на тренера. Бере участь лише у найвідоміших змаганнях світового рівня. Та від першості області відмовитися не зміг. Все-таки потрібно підтримувати Ніколаївський шахмат і допомагати, щоб діти дивилися, що гросмейстера грають. Їм було цікаво, так сказати, привлекати більше дітей в шахматний світ. Швидкі шахи кардинально відрізняються від класичних. Якщо у звичайній грі цінується вміння думати, то тут потрібна швидка реакція. При цьому правила в обох видах гри однакові. Він більш зрелищний, гра проходить дуже швидко. Достатньо сказати, що 10 хвилин кожному учаснику на всю партію дається часу і протікає зрелищна гра. За результатами 11 турнірних ігор, перемогу в чемпіонаті зі швидких шахів виборов Микола Бортнік. Друге місце посів його молодший брат Олександр Бортнік. Третє – Віталій Сівук. Вони між собою і розділили призовий фонд 4 000 гривень. Денис Іванов, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини.